Доброго дня, 13.30. Служба новин Суспільного мовника «Я-Поділля» продовжує розповідати про події четверга, 5 березня. В студії працює ведуча Світлана Поробок. Кам'янець-Подільський посилює заходи, щоб захиститися від коронавірусу. У місті розпочали дезінфекцію громадського транспорту, визначилися з базою для проходження карантину і забезпечили антисептиком освітні заклади. Про це Суспільному розповів заступник Кам'янець-Подільського міського голови Василь Сукач. За його словами, з 3 березня на сесії міської ради було виділено 300 тисяч гривень на заходи щодо недопущення поширення коронавірусу. За ці кошти медпрацівники міста будуть забезпечені захисними костюмами, масками та швидкими тестами на грип. Також визначилися з місцем, де перебуватимуть особи, які контактували з хворими на вірус. На період карантину вони будуть ізольовані у приміщенні колишнього центру соціальної допомоги. Додатково кошти підуть на управління освіти для закупки засобів для дезінфекції. Першу частину – 350 літрів антисептику – вже сьогодні закупили і роздали у заклади освіти. Цього об'єму вистачить на тиждень, далі надійде чергова партія. Нагадаю, 3 березня в Україні зафіксували перший випадок коронавірусу в однієї людини після подорожі за кордон. Його діагностували у жителя Чернівців. Про це сказав під час брифінгу головний санітарний лікар України Віктор Ляшко. Дві сотні жінок розпочали сьогодні другий форум «Жінок. Я жінка, я можу». Зареєструвалися ж на участь у безкоштовному форумі 350 учасниць, каже організаторка форуму, співзасновниця Міжнародного об'єднання «Жінок-українок можу» Аліна Скоморохова, яка розповіла, гостей чекали не тільки з Хмельниччини, а з України та країн Європи. У програмі дві дискусійні платформи – «Жінка в сучасному соціальному, політичному, економічному світі, ще далеко до рівності» та «Вплив жінки на глобальні виклики історії успіху». А також, додає Аліна Скоморохова, відзначення найактивніших спікерок і партнерів форуму та неформальне спілкування. На Хмельниччині у нас існує більше 20 громадських організацій жіночих. І наразі зараз дуже актуально, коли жінки об'єднуються навколо якихось глобальних проєктів, глобальних питань, соціальних проєктів. Тому що ми стаємо більш потужнішими, більш сильнішими. Форум має на меті також і інформативну, комунікативну площадку. Друге питання – це презентація глобального проєкту «Озеленення України», який стартував саме з міста Хмельницького, з Хмельницької області. Тому ми сьогодні будемо його представляти. Голова громадської організації «Жіноча рада Донбасу» Наталія Крупіна приїхала на форум з Волновахи. Каже, жінки в зоні ООС потребують підтримки, хоч і стали за час війни дуже сильними. Звісно. Звичайно, сильні. Діти стали сильнішими. Про дітей без сліз не можу говорити. Вони чують постріли, особливо біля Новотроїцького, Єленовки, яка вже не наша, а ДНР. Діти там живуть, багато загинуло дітей. Вони стали такі дорослі. Дуже їх шкода. Більше про форум жінок ви побачите в наших наступних випусках. Два додаткових великогабаритних автобуси курсуватимуть до 28 березня за маршрутом №52 Катіон-Ракове. Про це кореспонденту Суспільного розповів головний інженер Хмельницького комунального підприємства «Електротранс» Олексій Ковтун. За його словами, вирішили додати два автобуси, аби покращити сполучення із мікрорайоном Ракове на час проведення робіт з омолодження дерев на вулиці Чорновола. По вулиці Чорновола проводиться планове омолодження дерев з частковим перекриттям руху. По одній одиниці буде з маршрутів знято на той час, оскільки вони будуть створювати скупчення таке і затори. Будуть перекидатися на інші маршрути, наприклад, 11-11А додаткові. І на цей час на 52-й маршрут, який підпорядкований нашому підприємству, ми додали дві одиниці великогабаритних автобусів. Тобто до звичних автобусів середнього класу ми додали дві одиниці великогабаритних автобусів з метою, щоб покращити сполучення для пасажирів. Нагадаю, 3 березня на вулиці Чорновола розпочали планово омолоджувати дерева. Задля безпеки цього вимикають контактну тролейбусну електромережу з 9 ранку до 17 години. Через це тролейбуси, які курсують у Хмельницькому за маршрутами №3, 7, 7А, 9, 13, змінили напрям руху. У зазначений час тролейбуси розвертатимуться вулицею Шевченка біля автостанції №2. Олексій Ковтун додає, до 9 та після 17 години транспорт курсуватиме за звичайним маршрутом. Тролейбуси 4 та 4А з автономним ходом їздитимуть за звичайним напрямком.
Перше тренування провели хмельницькі спортсмени після повернення з чемпіонату Європи з кульової стрільби з пневматичної зброї. На змаганнях хмельничани завоювали 12 медалей. Всього у змаганні взяло участь понад 500 спортсменів, розповідає голова Хмельницької обласної федерації кульової стрільби Петро Бардецький. На цих змаганнях відбувся відбір на чемпіонат світу. Далі розповість Андрій Гуменний. Перед серйозними змаганнями підготовка займає багато часу – до 6 днів на тиждень, каже майстер спорту України з кульової стрільби Кристіна Гілевич. Зранку я тренуюсь, потім там йду на кілька годин по своїх справах, а потім знову тренуюся. Окрім перемоги на чемпіонаті світу з кульової стрільби, дівчина хоче стати тренером. Потрібно мати відповідальність, дисциплінованість, має бути терплячий, спокійний. На чемпіонаті Європи з кульової стрільби спортсмени перевищили очікування. Ділиться голова Хмельницької обласної федерації з кульової стрільби Петро Бардецький. Всі наші спортсмени вже доволі такі досвідчені, вони вже не раз перемагали на чемпіонаті Європи, рекорди встановлювали Європи, і тому очікування були високі, так би мовити, але результат перевершив навіть всі наші очікування. Загалом здобули 12 медалей, з них 8 золотих, 2 срібних та 1 та 2 бронзових. Майстер спорту України з кульової стрільби Маргарита Таркані займається цим видом спорту вже 5,5 років. Ці нагороди я присвятила своїм близьким, які мене підтримували дуже часто, а також своєму тренеру Бардецькому Петру Михайловичу, що також також підтримував. Додає, потрібно вірити тільки у власні сили, інакше результату не буде. Я б не сказала, що в мене є така річ, тому що, на мою думку, все може бути твоєю щасливою річчю, якщо ти цього захочеш. Перед чемпіонатом світу з кульової стрільби спортсменів чекає ще декілька змагань, каже Петро Бардецький. Буде чемпіонат України серед юніорів, потім буде чемпіонат України серед дорослих. Далі буде виїзд в Чехію на міжнародні змагання. І наступні в червні місяці відбудеться чемпіонат світу у Франції. Окрім Кристіни Ялевич, Таркані Маргарити, відбір на чемпіонат світу прийшли Денис Баблюк і Ігор Казима, які зараз на навчальному тренуванні в зборах у Львові. Андрій Гуменний, Іван Мовчан, новини на Суспільному, Хмельницький. Наш випуск завершено. Наступний вийде в ефір о 17-й годині. До побачення.